березня було трошки тихше, і чоловік пішов подивитися на будинок і забрати деякі речі для дітей. У нас в Огороді був розташований штаб російський. Його звідти забрали. Огріменко Андрій Олександрович, будь ласка. Він був просто обичний водитель маршрутки. Пішли, вони ж пограбували будинок і знайшли в будинку копію паспорта мого. Вони ходили, показували людям, вони мене шукали. Мені люди вже переказували на той час. І таки ж вони знайшли і повідомили, що його забрали. Синочок дзвонить кожного дня йому тато по телефону, а телефон не відповідає. Тоді, коли він зник, це була страшенна біль, і навіть дихати було дуже важко. І на той час я лишилась взагалі сама. Знаєте, в такій ситуації, коли трапляється горе і ніхто не підтримав, навіть рідні. І я написала, що попри все, попри всі негаразди і труднощі, ми його будемо чекати. Перший рік іще запитував там той, тепер взагалі ніхто не запитує. Ніколи обмін не відбувся, ніколи там, може, якась десь звістка є. Зато з'явилися інші люди в житті, які, знаєте, по нещастю. Сама близька зараз у мене Олена Мельник, з якою ми з полуслова там. І виховання дітей – це важко, коли діти взросліють, якесь непорозуміння йде, і ми пишемо історії свої там. Помниш папу? Я його вже дивилася. Це папа твій? Твій папа, глянь, яка ти маленька. А вже яка принцеса. І пам'ятаю, як папа їхав із горки на тюбінгу і перевернувся. Ми вчора сміялись, так? А як він біг за тобою, помниш, ти маленька, він переживав. Там їхала, і він біг за мною. Біг цілу горку біг, да? Щоб ти там не перевернулась, переживав за тобою. Да? А як він з Сонею, з подружкою, її кращою вас помниш? По всьому. Класно було, так? Да? Вони зайшли одного дня, спустилися БТРом до нас туди, в село саме. І ходили по хатах, перевіряли документи. До нас зайшло, мабуть, чоловік 7 у двір. Ми сиділи всі разом. Його погрузили в БТР із донькою на руках. Вона, куди папа? Він скоро прийде. 4 роки йде. І повезли його в невідомому напрямку. Пішла сама з дитиною, 17 градусів морозу, взагалі пусті вулиці, ніде нікого немає. Доходимо ми з ним до центру. Іде назустріч мені російський військовий і каже, куди ви йдете? Я кажу, я хочу дізнатися, де мій чоловік. Вони сказали, шукай командира Медведь на прізвисько. Приїхав Медведь і каже, я йому пояснила ситуацію, кажу, я просто хочу знати, він живий чи не живий, чи де він є. Його вже тут немає, його вивезли на область. Батьки пішли туди, у центр, там же ж теж окупація в Боромлі була, до Медведя. То вони сказали, повернемо скоро ми його, він прийде.
ідіть звідси. Це російські сказали. І батьки пішли додому, і ми дуже чекали ті 17 чи скільки вони сказали днів. І кажу, ж кожну хвилину рахувала. Для мене це так дуже тягнулось, кожну секунду йому набирала, дзвонила, але Постійно відраховувала ці дні. От скоро там прийде, там тиждень пройшов, і ще тиждень, і він повернеться. Але він не повертався. І коли російські вийшли війська вже з Боромліна, звільнили, і я зрозуміла, що це скоро не станеться. Ну, це саме останнє. І потім почався Новий рік, і все, і він зник. Вивезли лише це був Анатолій Ярош, Сергій з Гребенніковки, Олексій Вінніченко. Він, на жаль, помер в полоні, повернули тіло, закатоване тіло. Це мій Андрій і Льоша. Телефонує незнайомий номер і запитує, так і так, Охріменко Андрій, ваш чоловік? Так, мій. От я був з ним, я хочу вам про нього розповісти. А я кажу, де ви взяли мій номер телефону? А він каже, написав на штанах. Хто з нас перший вийде, чи я буду твоїм телефонувати, чи ти моїм. А один був звільнений, мабуть, так от розказав це. Правду, мабуть, може і маленьку правду, що дуже він був побитий, що чуть там не відбили почки. Він як сказав, кажу, в смислі відбили, а як він живе, як відбили почки, не може бути, щоб він би не жив. У Сашуні в нас день народження 10 листопада, а в нього 15-го. І коли у нього було день народження 15, спочатку вітали його 10 листопада, а потім 15-го, то розповідали, що дають їм от їсти там. Вони по ложки йому скидували в тарілку, щоб він більше поїв, іменно в цей день, бо в нього день народження. Це, до речі, останній день народження з ним. Я пам'ятаю, як ми фоткались. Помниш, як фоткались? Оце я не пам'ятаю. Я пам'ятаю, як ми оце фоткались. Оце А ось де з папою, помниш, як фоткались? Оце. Зачитайте «Привет, любимая жена и доченька. Я очень сильно-сильно вас люблю и скучаю. У меня все хорошо, жив-здоров. Ты работаешь? Где Злата? С кем она? Кто тебе помогает? Я не сомневаюсь ни в чем. Надеюсь, что в скором времени увидимся. Как там моя работа? Надеюсь, тебе они помогают хоть как-то материально. Злата очень выросла. Видел фото, еле узнал. Знаю, тебе очень трудно. Держись, любимая, и жди. Люблю, скучаю, обнимаю, думаю о вас постоянно. Жду ответа и фото. Здравствуйте, мои родные, я жив, здоров, очень переживаю о вас, люблю, расцелуй Бубу, очень соскучился, жду скорейшей встречи, крепитесь, держитесь, очень люблю, целую, всем привет. Він називав Сашу Бубой. Бусінка ми його називали. Я називала Бусінка, а він називав Буба. І за це точно це він писав, тому що він написав Буба. І ми йому також написали листа, отакий же ж він був лист, виходить. І я попросила Червоний Хрест, кажу, можна фотографію відправити? Вона каже, да, відправляй. На Viber я її скинула, вони йому роздрукували її. У 23-му році це було феєрично, коли повернувся полонений, він каже, коли Андрій отримав цю фотографію, плакала вся камера. Хочеться просто, він так чекав цю дитину, і він так багато втратив. Оці пройшли страшні 2 тижні, нас звільнили, ми почали більш-менш таке, життя неспокійне, але життя продовжилося наше. І я раз в тиждень становила Сашу, так і знімала відео і кажу,
Пройшов ще 1 тиждень, так змінилась наша дитина, потім там раз в місяць я так робила, а потім же ж життя покотилося. Златочка, де це треба? Ось дивись, мене папа здовхає. Ага. Ей. Це ми їздили, по-моєму, на цей, Як обично, у білка центр, бере. до фонтана на йолку їздили. Це остання зима із папою, да? Да, це остання зима з папою. Що найтяжче, те, що мені треба працювати, а дитина маленька. Мені треба її на ноги ставити. І те, що її приходиться залишати тут під вибухами. Збивають, летить, самольоти, дзвони, плаче. Мама. Під оцим бухканням біжу до неї. Це дуже-дуже тяжко. Оце саме тяжко. Та давай уже виходь! Ай! Казала, їй треба домик. От домик, їй там сподобалось. Подарунок і домик, і все в нас є тепер, да? Клас. Хвостик. Захар, я не могу в твою зайти. Ладно, короче, пока я уже все. Пока. Були 15 років, було зрозуміло. Ти ж сказав, ким ти хочеш бути, Саша? Саша, виключи, пожалуйста. Ким ти хочеш бути? Полицейская. Поліцейським. А чого ти хочеш стати поліцейським, Саша? Розкажи. Щоб кого наказувати? Бандитів і русских. І русський. Ми жили тут в селі, і дітей поряд немає, садочки не працюють. Прийшлося, чоловік залишив машину, прийшлося, знаєте, взяти себе в руки, здати на права, отримати водійське посвідчення і возити дитину в сусідній Тростянець, в садочок. Там садочки працюють, там укриття є. А потім сама знайшла роботу, також в садочку я працюю. І тепер же він пішов в школу. Дома це телефон, планшет, телевізор, і якби він взагалі не міг спочатку спілкуватися з дітьми. А тепер у нього є друзі, наречена є, яку він цьомає, обнімає. Такий він любвеобільний в нас парень. Іноді руки опускаються, але стараєшся жити далі того, що треба.